Вулицю Робоча цього року обіцяють капітально відремонтувати. На проїжджій частині повністю замінять асфальтово-бетонне покриття, переоблаштують трамвайну лінію, відновлять тротуари та освітлення. У міськраді запевняють, швидкість та обсяг роботи залежать від фінансування. Нарешті доріг обмежаться лише ямковим ремонтом. На цю роботу виділили майже 80 мільйонів гривень. А капітальний ремонт наступного року призначили для центрального мосту. В связи с неудовлетворительным состоянием конструкции центрального моста объявлен тендер на разработку проекта капитального ремонта, которым планируется, предусматривается ремонт балок пролетных строений, замена гидроизоляции, покрытие проезжей части тротуаров, перильного ограждения, устройство разделительного ограждения по оси моста, организация велосипедных дорожек или полос, ну и другое.